Вовк Віктор Іванович, будь ласка. Віктор Вовк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні громадяни, цього тижня президент Порошенко здійснив робочий візит до Вашингтону, де мав зустрічі з новим президентом США Дональдом Трампом, віце-президентом Пенсом, міністром оборони Меттісом та іншими. Цей візит давав нагоду президенту України закликати нову владу США до суттєвого перегляду недолугої і нерішучої політики попереднього президента Барака Обами, вкрай недостатньої як для стримування новітнього російського імперіалізму, так і надання належної допомоги Україні у відсічі збройної агресії Росії, поверненні окупованих територій та прискореному економічному розвитку. Візит президента Порошенка також надавав нагоду закликати США до повноцінного виконання своїх зобов'язань за Будапештським меморандумом про ядерне роззброєння України. Зокрема, шляхом укладання двосторонньої безпекової угоди між Україною і США та надання Україні статусу головного союзника поза НАТО. Як це пропонується, наприклад, у зверненні Американському конгресу щодо безпекових гарантій, прийнятого нещодавно Верховною Радою за ініціативою фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Чи скористався президент Порошенко цією нагодою для досягнення зазначених цілей? З повідомлень у ЗМІ, зокрема про підтримку президентом Трампом недолугих і протиправних мінських угод, відповідь на це питання радше негативна. Нагоду ініціювати радикальний перегляд політики США щодо захисту України було явно змарновано. Тож зупинюся на тому, про що говорив би з президентом Трампом лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Про широку антипутінську коаліцію на захист усього демократичного світу, як колись була створена антигітлерівська коаліція, та поглиблення міжнародних санкцій до Росії як держави-агресора. Про двосторонню безпекову угоду між Україною і США та надання Україні статусу головного союзника США поза НАТО, як механізму практичного виконання гарантій за Будапештським меморандумом. Про зміну формату міжнародних переговорів з Мінського та Нормандського на Будапештський та Женевський за прямої участі США та ЄС. Про укладення угоди про зону вільної торгівлі між США та Україною, зокрема на виконання пункту 3 Будапештського меморандуму про недопустимість економічного тиску на Україну, що здійснює Росія. Та зрештою, про необхідність новітнього плану Маршала для України як форпосту європейської цивілізації на сході Європи замість руйнівної програми МВФ. Саме ці пропозиції Олег Ляшко рекомендував президенту Порошенку під час зустрічі напередодні його візиту до Вашингтону. На жаль, президент Порошенко ними знехтував. Шановні громадяни, цю зовнішньополітичну програму обов'язково реалізує Радикальна партія, коли прийде до влади. Вибір за вами. Дякую.